В одному з сіл Братського району селяни ризикують втратити власну землю. Чому так сталося і хто зазіхає на чуже, дізнавалися наші кореспонденти. На збори Петропавлівської громади прийшли близько 200 людей. Селяни дуже стурбовані ситуацією, яка склалася навколо їх земельних паїв. По ініціативі фермерів, одноосібників, підприємців, це зібраний ці збори. Ви знаєте, яка виникла в нас ситуація. От. Ходять по селу різні чутки. За словами жителів села, біда прийшла 3 роки тому, коли до Петропавлівки приїхали невідомі люди, які назвалися представниками одного підприємства. Вони звернулися до тодішнього голови сільської ради з вимогою надати документальну інформацію про людей, які здають у оренду земельні ділянки. Дати ксерокопії паспортів пайщиків, скільки є паїв, хто їх орендує, ксерокопії державних актів громадян. Я поїхала до юриста, він мені підказав, що ми не маємо права надавати юридичну консультацію. Після цього невідомі змінили тактику. Вони спробували зацікавити мешканців села, пропонуючи гарні фінансові умови. Та, очевидно, переконати вдалося не так багато людей. Деякі поставилися до приїжджих з недовірою. Я на гроші не платка. І чим їх у менше є, в мене менше є, тим я спокійніше сплю. То я вам сказала, що мене устраює орендатор. Після того, як обіцянки не дали прийнятного результату, наполегливі бізнесмени вирішили випробувати інші методи впливу. В середу приїжджали люди з автоматами, в балаклавах, повністю повним бойовим це було. 5 чоловік з автоматами, дядь Саша, це було? Да, було. Це було, сірада це знає, боїться балакати. Дожились до того, що люди бояться балакати. А кілька місяців тому люди випадково дізналися, що розірвали договірні відносини зі своїми орендаторами і підписали документи з вищезгаданою фірмою. 25 договорів встигли навіть зареєструвати, а всього таких актів 57. Серед тих, хто підписав папери, є люди, яких кілька років немає серед живих, в той час як фірма офіційно зареєстрована 31 травня 2017 року. На реєстрації були подільна моя печать, угоди на розірвання по мені, типу я сам, ну, виходить, що я сам розриваю договори з людьми і уходю, ну, з цієї землі, а вони поверх мене реєструють. Керівник підприємства, з яким повинні були б мати ділові відносини мешканці Петропавлівки, заявив, що про підписи нічого не знає. Нічого не доказано. Мене звинувачувати поки що нема в чому. Потім буде пізно. Якщо буде пізно, я відповім. Афера це чи ні, наразі невідомо. Але справою займається поліція. Кримінальна справа порушена. Згідно статті 190 частини 3, це шахрайство. Проводиться перевірка. Щоб ви не думали, що там ніхто нічого не робить, проводяться слідчі дії. Які саме слідчі дії виконують, поки що конфіденційна інформація. Справа знаходиться у Вознесенському відділі поліції. Володимир Степанов, Юлія Кускова, ТНМ, підсумки.